Всім привіт! Ви на каналі найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас два прохання. Перше, ставте вподобайку, якщо вам довподобить цей випуск, а друге, це написати коментар, зробити репост та підписатися на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, наступне відео буде на каналі у неділю ввечері. Приємного перегляду! Американський сервіс виклику таксі Lyft відкриває центр досліджень і розробки в Києві, що дозволить розширити технічне ком'юніті компанії в Східній Європі. Як заявили в компанії, завдяки великій базі висококваліфікованих фахівців в області технологій високорозвиненому IT-сектору, Україна і Київ, зокрема, є ідеальним місцем для Lyft Engineering. Робота київського офісу буде зосереджена на картографуванні. Перед київською командою стоятимуть завдання збору і обслуговування найбільш актуальних і точних картографічних даних, розробки алгоритмів, моделей і послуг, платформ для забезпечення бази для поточних і майбутніх пропозицій Lyft. Миколаївські авіаремонтники з державного підприємства «Миколаївський авіаремонтний завод НАР» передали повітряним силам Збройних сил України відремонтований бомбардувальник Су-24. Під час виконання робіт було повністю замінено пошкоджені агрегати планера літака. Відремонтований Су-24 пройшов необхідні випробувальні польоти та був переданий до підрозділу повітряних сил Збройних сил України. Су-24 – всепогодний, понадзвуковий фронтовий бомбардувальник зі зміною стрілоподібністю крила. Основний літак бомбардувальної авіації Повітряних сил Збройних сил України. Також у грудні 2020 року Повітряні сили Збройних сил України отримали відремонтований на державному підприємстві Миколаївський авіаремонтний завод НАРП літак-розвідник Су-24МР. На полігоні «Широкий лан» почалися випробування 155-мм самохідної артилерійської установки «Богдана». З неї вже здійснено понад 50 пострілів. Інші деталі випробувань поки залишаються таємницею до їхнього завершення і підсумкових оцінок. Мова йде про попередні випробування, які полягають в оцінці реальних можливостей озброєння та відповідності визначеним вимогам. Попередні випробування проходять за участю і під контролем представників Міністерства оборони, яке тривалий час чекало на готовність розробників до цього заходу. Українська самохідна артилерійська установка 2С-22 «Богдана» калібром 155 мм розробляється на підставі спільного рішення Міністерства оборони України та публічного акціонерного товариства «Краматорський завод важкого верстатобудування» в рамках дослідно-конструкторської роботи за державним оборонним замовленням з лютого 2016 року. Вперше український зразок показали 14 липня 2018 року, а вже 24 серпня того року самохідну артилерійську установку 2С-22 «Богдана» могли побачити всі охочі під час військового параду на честь Дня Незалежності України. На одному із загальновійськових полігонів триває польовий вишкіл підрозділів 30-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Дії у наступі та обороні, захоплення вигідних рубежів, як проходить вишкіл 30-ї окремої механізованої бригади. Повідомляється, що під час одного з етапів підготовки військовослужбовці відпрацювали завдання двосторонніх тактичних навчань з використанням системи лазерної імітації стрільби «Лазертек». Танкові, механізовані, мотопіхотні підрозділи були обладнані датчиками та лазерами, що фіксують попадання, поки особовий склад і бойова техніка ведуть умовні бої одне з одним. У бригаді зазначають, що навчання із застосуванням лазерних імітаторів є ефективними, адже умови максимально наближені до реальної бойової обстановки, де можна оптимально поєднати тактичні навички і вогневу підготовку. Окрім того, під час цього етапу навчань військовослужбовці мають можливість навчитись взаємодіяти без бойової стрільби. Також підрозділи здійснили відпрацювання та підготовку елементів наступального та оборонного бою, водіння бойової техніки у складних умовах місцевості, захоплення вигідного рубежу, відпрацьовується широкий спектр завдань. Під час наступу бійці навчилися діяти швидко та злагоджено, а також миттєво реагувати на зміни обстановки. Військову техніку Збройних сил України почали оснащувати вітчизняною тепловізійною системою нічного керування. Нова українська система була розроблена приватною компанією НВО «Небо України».
Основним завданням системи є надання можливості керування технікою без демаскування в умовах обмеженої оглядовості. Завдяки тепловізійній камері, яка передає зображення на монітор водію транспортного засобу, військова техніка може рухатись в повній темряві або за інших умов з виключеними фарами та підсвіткою, що суттєво ускладнює можливість візуального виявлення та спостереження за такою технікою. Інша функція тепловізору – можливість в умовах обмеженої оглядовості самому побачити противника без власного демаскування, що доречно під час військових патрульних операцій, як то пошук та знешкодження ворожих ДРГ. У четвер, 26 травня, на загальновійськовому полігоні міжвидового центру підготовки військових частин та підрозділів у Рівненській області проходили інструкторсько-методичні заняття. Мета заходу – показати нові форми та методи дій підрозділів різних родів військ, сил і видів, які застосовуються за єдиним замислом. Під час інструкторсько-методичних занять демонстрували проведення навчань батальйонних тактичних груп з бойовою стрільбою у наступі. Це завершальний етап тактичних батальйонних навчань 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. В навчаннях також задіяний був ударний безпілотний літальний апарат «Байрактар ТБ-2» зі складу повітряних сил Збройних сил України. Безпосередньому відпрацюванню практичних дій підрозділів передував етап планування теоретичної та практичної частини роботи комплексної системи розвідки, дорозвідки, роботи засобів радіоелектронної боротьби. В ході самих занять особлива увага приділяється комплексному застосуванню високоточної зброї, безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби, автоматизованих систем управління та іншого сучасного озброєння. На полігоні «Широкий лан» в рамках випробувань відстрілявся «Тайфун-1», випробувальні пуски українських реактивних снарядів калібру 122 мм «Тайфун-1» до ракетної системи залпового вогню «Град» відбулися напередодні. Пуски відбулися з використанням штатної бойової машини БМ-21. Для отримання у режимі реального часу телеметричної інформації з борту реактивних снарядів під час їхнього польоту задіяли наземний мобільний вимірювальний пункт, що також створений цим підприємством. Виготовлення реактивного снаряду «Тайфун-1» відбулося у тісній кооперації підприємств вітчизняного оборонно-промислового комплексу. За озвученою інформацією, максимальна дальність «Тайфун-1» складає 40 кілометрів. В рамках оновлення виробництва за останні 3 роки НВК «Іскра» отримала близько 400 одиниць нового устаткування, ще близько 300 одиниць сучасного обладнання планується отримати до кінця 2021 року. Свої цехи та ділянки підприємство «Науково-виробничий комплекс «Іскра» наповнює новітнім обладнанням за рахунок державної цільової програми реформування та розвитку оборонно-промислового комплексу України. Так, за словами директора підприємства, з 2018 року держава профінансувала закупівлю нового обладнання в обсязі приблизно 200 мільйонів гривень щорічно. Це дозволило запустити нові виробничі ділянки, які суттєво розширили компетенцію підприємства. На спеціальному полігоні підприємства «Івано-Франківський ГАЗ» розпочали випробування газових сумішей з концентрацією водню від 5% до 50%. Другий етап газовики проводять спільно з вченими Інституту газу Національної академії наук. Проводяться експерименти для вивчення впливу газових сумішей з концентрацією водню від 5 до 50% на газові прилади, котли, колонки та плити різних моделей. Відтворюють реальні умови експлуатації у лабораторних умовах. Газовики спільно з вченими досліджуватимуть, як змінюється ефективність роботи газових приладів при додаванні водню, як зменшуються викиди в атмосферу та як підтримується рівень безпечної роботи системи. В Міністерстві стратегічної промисловості України ведуть перемовини щодо відновлення серійного виробництва Ан-74 та чекають документів від Міністерства внутрішніх справ України. МВС України нарешті готові підписати твердий контракт на закупівлю нових українських транспортників. Найближчим часом в Міністерстві очікують подання від Міністерства внутрішніх справ нормативно-правового акту щодо затвердження програми закупівлі Ан-178 в їхніх інтересах.
У міністерстві сподіваються, що влітку контракт вже буде підписаний. Нагадаємо, 8 жовтня 2019 року, під час виставки «Зброя та безпека 2019», між державним підприємством «Антонов» та МВС України був підписаний меморандум щодо постачання 13 нових Ан-178. Збройні сили України показали, як будуть проламувати позиції противника при наступі. Для проведення таких навчань були використані не тільки безпілотні комплекси «Байрактар-ТБ-2», але й також протитанкові ракети «Джевелін» та штурмовики «Су-25». Бронетанкова група відпрацювала активні дії, зокрема наступ із положення безпосереднього зіткнення з противником. Спочатку в смузі наступу були нанесені точкові удари по виявленим цілям. Далі була виконана стрільба з танків, які діяли під прикриттям протитанкових ракетних комплексів «Джевелін», «Корсар», «Фагота», «Стугна». Вогневе ураження опорних пунктів противника виконали підрозділи артилерії. Підтримку з повітря забезпечували літаки Су-25 та армійська авіація сухопутних військ Збройних сил України. Повітряну розвідку та коригування вогню забезпечував безпілотний комплекс «Байрактар-ТБ-2». Завдяки димовій завісі та ефекту раптовості штурмові групи висунулись до переднього краю оборони. Групи розмінування та розгортання розширили пророблені проходи для проходу основних сил та провели розмінування місцевості. Патрульний катер «Старобільськ» Військово-морських сил Збройних сил України вийшов на службу до Каркініцької затоки, що межує з окупованим Кримом. До висвітлення надводної обстановки у цьому районі екіпаж катеру взяв участь у спільних з патрульним кораблем Королівського військово-морського флоту Великої Британії навчаннях типу «Пасекс». Переміщення українського катеру намагається відслідкувати російський прикордонний сторожовий корабель «Безупречний». Підприємство «Завод Маяк» з 27 травня почав практичну серію тестів оновленої версії радянського кулемета власного виробництва з покращеними характеристиками влучності. Як повідомив головний конструктор заводу «Маяк», український КТ-12-7 буде не лише спроєктований за західними стандартами, а й матиме розроблену на підприємстві систему, котра дозволить значно покращити кучність та влучність стрільби цього кулемета. Окрім танкової версії, яка, до речі, має бути надалі встановлена на оновлену версію танка БМ-Оплот. На підприємстві «Завод Маяк» також працюють і над дефіцитним піхотним варіантом кулемету КМ-12-7. Капітальний ремонт автомобільної дороги Н-07 Київ-Сумиюнаківка набирає обертів. Торік на Сумщині відновили майже 72 кілометри дороги Н-07. У 2021 році нове покриття влаштують ще на 20 кілометрах цього маршруту. Дорожники виконують влаштування основи щебенево-піщаної суміші. Укладання нижнього шару покриття з крупнозернистого щільного асфальтобетону завдовжки 10 см. Влаштування середнього шару покриття з дрібнозернистого асфальтобетону. Влаштували асфальтобетон на новозбудованому мосту через канал Дніпро-Донбас. 5 місяців знадобилось мостовикам, щоб виконати основні роботи з будівництва мосту через канал Дніпро-Донбас на магістралі Н-31. Нещодавно на ньому влаштували гідроізоляцію. Тепер штучна споруда з двома шарами асфальтобетонного покриття. Залишилося влаштувати бар'єрне огородження та освітлення, виконати укріплювальні роботи та нанести розмітку. Капітальний ремонт мосту довжиною 224 метра через Ворсклу на трасі Київ-Харків перетнув екватор. Завершено монтаж всіх балок та бетонування монолітної плити прогонової будови на лівому мосту через річку Ворскла на автодорозі М03 Київ-Харків. На 12 прогонах переправи влаштовано 84 балки. Штучна споруда знаходиться поблизу села Копили Полтавського району. Роботи виконуються в рамках капітального ремонту автошляху під час реалізації спільного проєкту розвитку дорожньої галузі між «Укравтодор» та «World Bank Ukraine». На Житомирщині ще одна ділянка дороги М21 матиме два шари нового покриття. Торік відремонтували 41,5 кілометр автошляху М21 виступовичі Житомир-Могилів-Подільський. Завершений ремонт покриття від Житомира в напрямку селища міського типу Черняхів від обласного центру до села Двірець. Крім того, було побудовано міст через річку Жило на 4-му кілометрі автодороги. У цьому році мають намір відремонтувати ще близько 100 кілометрів шляху. В тому числі продовжують роботи на перехідних об'єктах.
І наостанок всіх закликаю підписатися на наш новий канал про розвиток українських сіл та міст під назвою «Населіте у місті». Скоро на каналі будуть нові та дуже цікаві випуски. Посилання на канал написане у першому закріпленому коментарі. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Ще раз хочу нагадати, наступний випуск буде на каналі у неділю ввечері. Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску!